Ladies and gentlemen, dear President Vladimir Zelensky. Пані та панове, президенти, глави урядів Європи, я радий вітати всіх вас особисто і подякувати всім вам особисто за вашу підтримку, підтримку України, наших людей і наших прагнень. Прагнень жити вільно в об'єднаній Європі. Я повторюю ще раз ці слова «вільно» і «в об'єднаній Європі», і десь це може звучати вже, напевно, рутинно і звучати звично, але десь це означає зовсім, зовсім інше. І я хочу розказати вам зараз лише про один епізод, мені здається, він важливий, із багатьох епізодів теперішнього життя на нашому континенті. Кожен з яких цих епізодів, він задуманий для того, щоб позбавити нас обох цих фундаментальних характеристик. Вільно і в об'єднаній Європі. Нещодавно я говорив з президенткою Молдови, я говорив з пані Сандою і поінформував її про те, що вдалося перехопити наші розвідці. І детальний російський план руйнування політичної ситуації в Молдові. А російський документ, який показує, хто, коли і внаслідок яких дій збирається зламати Молдову, зламати демократичний порядок цієї країни і встановити свій контроль над нею. І жодної хвилини я не вагався, отримавши цей документ, і почувши про його походження, я негайно попередив про всі ці загрози, і попередив Молдову, щоб захистити. І кожен з вас так би зробив, і кожна з вас. І ми не знаємо, чи був в Москві відданий наказ діяти за цим планом. Ми не знаємо за цим планом проти Молдови, але ми побачили, що вони збираються робити. І ми впізнали у цьому саме те, що вони вже намагались робити проти України, проти інших держав, зокрема в Європі. Нічого нового. Ви бачили інші спроби такої російської диверсійної та дестабілізаційної активності. Ми з вами, друзі, оберігаємо Європу від режиму, який довів, що у нього лише одне прагнення – прагнення знищити свободу Європи, бути авторитарним господарем на континенті. Так, для цього режиму наш з вами спільний європейський дім – це лише простір, лише територія з ресурсами і надбаннями, яку нібито можна загарбати або іншим чином поставити, я б сказав, під контроль, щоб вони панували і де хочуть, і грабували або експлуатували, що хочуть. Агресія – свідоме знущання з народів чи штучно спровоковані кризи, удари російської авіації чи удари російської дезінформації, російські політики чи диверсанти, російські брудні гроші, корупційні впливи, намагання зламати політичну чи економічну ситуацію, атаки ракетами, кібератаками. Ну, чи не забагато цього? Росія має різний, абсолютно різний інструментарій, і цей інструментарій не лише проти України, Молдови, країн Балтії, Польщі чи інших тих, хто має сусідство з Росією. Ми бачили це, зокрема, і на Балканах, і, на жаль, ми знову можемо це побачити в будь-який момент, в будь-якому регіоні Європи, якщо комусь там в Москві захочеться, просто, знов-таки повторюю, просто захочеться скласти черговий протизаконний насильницький або загарбницький план. План нової агресії, гібридної чи прямої. І чи завжди будемо встигати захищатися? І це моє питання. І нам усім потрібна швидкість в ухваленні рішень і надійність. Шановні колеги, тут у Брюсселі, загалом в Європейському Союзі, кожен може відчути вагу двох особистостей. Кожен може зрозуміти, чому усіма так поважаються Робер Шуман і Жан Моне. І, зокрема, їхнє лідерство творило для нас теперішню нашу з вами свободу і дозволило саме Європі стати такою об'єднаною, як про це дуже довго мріяли. Зараз нашій з вами свободі та об'єдності потрібно додати один компонент. Компонент, без якого все інше крихке. І цей компонент
безпека. І якщо саме зараз вдасться дати Європі таку потрібну безпеку і гарантувати її надійність та довготривалість цієї безпеки, то ваші прізвища, колеги, будуть в історії Європи поруч з прізвищами Шуман і Моне. Європейський Союз вже на шляху до такої безпеки. Вже зроблені фундаментальні кроки, але треба пройти увесь цей шлях. І я знаю, що всім вам, всім нам це по силах. І я дякую кожному і кожній з вас за те, що протягом цього страшного року, коли російська агресивність стала найбільшою, ви незмінно стаєте сильніше. Європа стає міцнішою завдяки вашим особистим діям, вашим особистим рішенням. І навіть коли були вагання і були суперечки, ви все одно знаходили можливість цих спільних рішень, сильні рішення. І я вам дякую всім за це. І я дякую вам за розуміння, що ніде в Європі не має бути жодних сірих зон і жодної частинки нашого континенту, яка чомусь закрита від спільної європейської долі, яку чомусь залишають у небезпеці. Курс на подальше європейське об'єднання – це фундаментальний безпековий курс. Вільну Європу сьогодні вже не уявити без вільної України. Я дякую вам за те, що ми спільно підготували здобуття Україною статусу кандидата на вступ в Євросоюз. Я дякую вам за те, що ми спільно готуємо позитивну оцінку нашої трансформації на шляху до Євросоюзу. Я дякую вам за те, що відкриття вже цього року переговорів щодо членства для України в Євросоюзі стане ще однією сильною опорою нашої з вами спільної безпеки. Європейський Союз вперше в своїй історії став надавати таку масштабну і послідовну військову допомогу, яку ми від вас отримуємо. І разом із відповідним лідерством на рівні держав-членів ця безпекова взаємодія з Україною створила такий історичний приклад для будь-якого агресора. Приклад того, чому не варто починати агресію проти європейців. Саме тому російська агресія повинна неминуче зазнати поразки і якнайшвидше. Чим швидше та міцніше буде повернення свободи, реальної сили, європейських цінностей на всю територію України, яка нині залишається окупованою Росією, тим надійніше і довготриваліше буде мир в посвоєній Європі. І я вдячний усім вам, хто допомагає, вдячний усім вам, хто розуміє, наскільки зараз Україні потрібні такі можливості, потрібні артилерійські гармати, снаряди до них, сучасні танки, далекобійні ракети, сучасна авіація. Я вдячний усім вам, хто надає таку збройну допомогу. Ми маємо посилювати динаміку нашої співпраці потужніше, ніж агресор може мобілізувати свій потенціал. Я вдячний кожному народу Європі, який відчуває, що український народ та героїчні українські воїни на передовій за відповідної підтримки дійсно здатні знищити терор, який несе Росія, і будь-яку агресивність, будь-які агресивні дії проти людей і проти Європи. Я вдячний вам за економічну і за енергетичну солідарність, за те, що ви допомагаєте нам зберігати фінансову, зберігати соціальну стабільність в Україні і навіть в таких складних умовах, в умовах повномасштабної війни. Дякую за всі надані вами пакети фінансової і енергетичної допомоги. І це також, все це також про безпеку. І про безпеку не лише нашого народу, про безпеку всієї європейської спільноти. Нарешті російські енергоносії більше ніколи не будуть зброєю проти Європи. Нарешті всі в Європі побачили, як насправді Росія ставиться до європейців і до енергетичної системи в цілому на континенті, і до наших ринків, до наших фінансів. Все це для Кремля просто можливості. Але, на жаль, можливості воювати. Я дякую за рішучість в поступовому позбавленню Кремля таких можливостей, агресивних можливостей. Дякую вам за санкційні пакети, які вже
набули чинності, але чи достатньо вони обмежили російський агресивний потенціал? Це шлях, який треба пройти повністю. Ми ж можемо аналізувати, як ці санкції діють. Щоб у них не було ані можливості, ані бажання витрачати зусилля на дестабілізацію будь-якої країни в Європі чи ще десь, чи на провокування будь-яких криз, будь-яких енергетичних, міграційних. Ви свідки з зерном, те, що у нас відбувається. Тобто це продовольчі кризи, радіаційні тощо. Вдумайтесь, будь ласка, у це. Росія створила в Європі загрозу радіаційної катастрофи, а російська атомна галузь досі вільна від глобальних санкцій. Хіба це нормально? Вважаю, ні. Є кроки, які ще мають бути зроблені, приміром, застосування санкцій проти усієї ракетної та дронової індустрії Росії, відповідної частини IT-сектору держави-терориста. Адже російський ракетний і дронний терор буде залишатися загрозою. І поки просто не буде знищено джерело цієї загрози. Я вірю, що є у вас, є в Європі така рішучість. І останнє, те, без чого неможлива така Європа, яку ми з вами захищаємо, справедливість. Неможливо без справедливості просто жити. І ти не бачиш в цьому ніякого майбутнього. Має бути трибунал. Трибунал проти Росії за цю агресію, має бути компенсаційний механізм за усі збитки, завдані російським терором. Має бути справедлива відповідальність для російських терористів за все, що вони наробили. Від знищення малайзійського Боїнгу у небі над Донбасом ще в 2014 році до кожного іншого прояву цього страшного терору. І тисячі жертв російського терору, і пам'ять тисяч наших воїнів, які поклали своє життя, долаючи цей терор, вимагають справедливості. І це справедливо. Коли вона буде, це буде ще одна частина безпекового фундаменту мирної Європи. Шановні колеги, все, про що я казав сьогодні, є пунктами нашої формули миру або прямо кореспондується з ними. Україна ніколи не прагнула війни і ніколи не прагнула цієї війни і будь-якої війни. Україна ніколи не провокувала і завжди намагалась зберігати мир. І ви це дуже добре знаєте. Історія це дуже добре знає. І ви знаєте, який потенціал у нашій формулі і найголовніше у нашій з вами єдності. Великий, великий потенціал. Я закликаю вас реалізувати цей потенціал наповну. Європа є вільною, Європа буде вільною, Європа є об'єднаною. Я впевнений, що треба зробити все, щоб Європа і була об'єднаною за незалежною країною, з незалежною Молдовою, я впевнений, з незалежною Грузією, з незалежними державами і Балтії, Польщею і усіма державами і іншими членами нашої сучасної Європи. Ми маємо гарантувати всім державам Європи безпеку. Я дуже дякую за увагу. Слава Україні! Дякую. Дуже дякую вам.